хочу зробити, тому що буде зв'язку з Україною. Хочу все зробити, виходити, так? Так. Потім нас знімеш якось всі. Мені найбільше подобається концертна сорочка в Дяченка. Розпочинаємо державний іспит з диригування та практики роботи з хором студентів 5-го курсу спеціальності «Педагогіка та методика середньої освіти музика». Представляємо членів державної комісії. Голова державної комісії, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри музики Ляшко Микола Павлович. Заступник голови державної комісії, заступник директора Богуславського педагогічного коледжу імені Нечуя Левицького Голінська Ольга Григорівна. Секретар Гласюк Оксана Юріївна. Члени державної екзаменаційної комісії. Представник ректорату, доктор історичних наук, професор кафедри історії та культури України, ректор університету Коцур Віктор Петрович. Шановні викладачі і гості, наступив такий святковий день сьогоднішній, бачите, яка приємна погода, от, що ви будете сьогодні складати кваліфікацію спеціаліста, фахівця-музиканта. І в цей день, в цей екзамен, мені хотілося б побажати вам успіхів, успішно здати цей перший екзамен, щоб дати заділ на наступні екзамени, щоб ви успішно закінчили вуз, успішно пішли в життя, успішно працювали і приносили користь нашій батьківщині, нашій, вашому рідному селу, місту, району.
Серед вас, я думаю, що всі почувають себе добре. Всі готові зараз працювати, готові здавати іспит. Немає таких, що здоров'я не відповідає на сьогоднішній день. Немає. От і приємно. Ну що ж, дякую вам і бажаю вам всього самого кращого, щоб ви здали сьогодні цей ваш перший іспит на краще, як ви можете. У державному іспиті бере участь чоловічий склад народного аматорського фольклорного гурту «Коляда», художній керівник Жуль Григорій Миколайович. Концертмейстер Миляновський Віталій. Диригує Моргун Ірина. Клас викладача Поліщук, Килинний і Лівни. Українська народна пісня в обробці Кирила Стеценка. Добрий вечір. Антонів.
українська народна пісня в обробці Григорія Джуля «Не плач, Рахиле». Yeah.
Рачук Зоряни Володимирівни. Музика Івана Сльоти, слова до Бахової. Розійдися, туманочко. Oh, Lord.
Oh, yeah.
клас викладача Голобань Тетяни Костянтинівни, слова Тараса Шевченка, куперетику ходила, солістка Дума Людмила. Подай молоді, будь вона
класу викладача Шабова Надії Антонівни. Музика Процька. Хай живе вільна Україна! Вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми
державного іспиту з диригування хором закінчена. Оголошується перерва на 10 хвилин. Так, далі розвивається. Викладача Голован Тетяни Костянтинівни. Українська народна пісня в обробці Григорія Джуля «Не плач, Рахиле». Олексія Миколайовича. Українська народна пісня в обробці Кирила Стеценка «Ой, учора і звечора». Thank you.
диригує Максимчук Світлана, клас викладача Юзефовича Олексія Миколайовича. Українська народна пісня в обробці Ященка «Ой, вербице». Oh!
Олена, клас викладача Голован Тетяни Константинівни, українська народна пісня «Обробці Козицького», «Ой, коляда, колядниця». Українська народна пісня «Обробці Юцевича»,
Гей на високій волонині. Та всі були файні.
диригує Криворот Лариса, клас викладача Поліщук, Килини і Лінко. Українська народна пісня «Виїжджали козаченьки». Чи ти
Коржакова Жанна, клас викладача Жуля Григорія Миколаєвича. Українська народна пісня в обробці Бондаренка порізала пальчі. Солісти Дума Людмила та Цуценко Віктор. Ой, у морі житі, хто знаково сплив.
викладача Задої Оксани Василівни. Українська народна пісня «Дай Боже вам щастя». Міцного здоров'я і таких учнів, як ми, що ми все-таки старалися, хоча так, да, хай будуть ще краще. І ми хотіли, щоб сьогодні, от під час нашого цього свята, щоб ви ще разочок показали, на згадку про цей день ще раз показали нам, як все ж таки потрібно керувати хором. Будь ласка. Я бачу, що ви прекрасно справилися з тим.
Ви вже маєте свої хорові колективи і досить гарно працюєте, і працювали, і диригували сьогодні гарно. Дай Боже, щоб ця справа диригентська і самодіяльне оце мистецтво наше не затухало. Я знаю, в Богуславі за останні 2 роки утворилося 2 нових хори. Одного я ще не чув, але вже збирається. Починається відродження самодіяльності, від учнівської, вчительської, на підприємствах. Все буде, відродиться самодіяльність, тоді відродиться повністю Україна, я так думаю. Відродиться самодіяльність, після відродиться Україна. А все це буде. Я ще не надоїв, я думаю. Я не сподівався, що я ще буду сьогодні диригувати. Я навіть не знаю по програмі, що ми будемо співати. На коня. Я знаю, ви хотіли нею почати і зразу кінчити. Що? Я дійсно чогось, ви хоча б попереджаєте. Так, ця традиція була вже в нас започаткована 30 років тому. Да, я з Львова привіз, бо у нас в Львові це дійсно не варто її. Якщо будемо не топити? Цього хотів, а як одвернуся. Якщо Сокальський зупиняється, я теж можу. Так, все. Цю пісню закінчили. Раз ти тут, порізала, у порядку. Мельник мене шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. Для потіхи.
будеш звати. Таких же ж хороших учнів, і не тільки учнів, бо самодіяльність є, дорослі будуть, таких хороших, як ви. З Богом! Були хорові колективи, щоб все те знання, яке ви взяли в нас клас 15-го історичного класу, щоб воно би все залишилося в практиці. Щоб я все на практику вміли, щоб вам всі хорові колективи, ансамблі, і мови соліста, щоб її вставили з вашим відповідом. Ансамблі, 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 ансамблі. І ми вам вдячні, що ви нас навчали, що ви нам таку хорошу базу дали. Hey, hey, hey! Здорово!